Ще ж зарядилися ми таким кулінарним настроєм, і в нас уже є на зв'язку гість, який точно розбирається в кулінарії наших бабусів, дідусів, закарпатців, що готувалося раніше, розпитаємо його зараз. Я вже чекаю зв'язку, будемо говорити з Владиславом Товтином про те, як закарпатці готувалися до Пасхи колись давно, які страви можна приготувати за стародавніми рецептами. Доброго ранку, Владиславе, ради вас бачити. Доброго ранку. Так, давайте ми тепер подивилися от рецепт моєї колеги Діни. Вона приготувала Пасху, але ж крім Пасхи є ще дуже багато цікавих рецептів. Розкажіть нам, будь ласка, якою була культура приготування їжі, можливо, до цих великодніх свят? Можливо, щось таке, що закарпатці ще навіть не чули, ми сьогодні ексклюзивом від вас почуємо. Ну, я думаю, що всі в дитинстві були там у своїх бабок десь вдома в селі і куштували всі ці страви. Фактично, основний набір страв, він є незмінний приблизно останні 100 років. Тобто ми бачимо той кошик, зараз він більш доповнюється різними такими вже смаколиками, але треба сказати, що колись навіть на Пасху це був досить такий набір простих страв, які собі могли дозволити звичайні закарпатці. Так, ви знаєте, я десь чула таку думку, десь колись їздила по селах, знімала сюжети, і мені старі люди казали, що от на Пасху якісь от всякі такі шинки, такі м'ясні страви несли тільки заможні люди. Або ще була така традиція, що якщо дома щодня цього не було, то тому це було святкове, що багато всього можна було накласти в кошик, бо це був привід справді якось святково відзначити цей день. Що ви про це скажете? Ну, так, саме так. Того, що багато людей тоді не споживало достатньо м'ясних продуктів, це була така розкіш. І тримати вдома, там, наприклад, свиней чи інших тварин, які м'ясо потім водилося і готувалося на Пасху, було, звичайно, можливо, не всім, були бідніші люди, які... І дійсно Пасха ставала таким кулінарним святом. По-перше, Пасці передувала період Великого посту, коли протягом довгого часу люди утримувалися від м'ясної їжі, їли в основному таку їжу пісну, рослинного походження, і в той же час вони акумулювали якісь засоби для того, щоб потім під час Пасхи все це накрити такий святковий стіл. Ну, по-перше, треба сказати, що не завжди це був пасхальний кошик, до якого ми звикли в багатьох регіонах Закарпаття для того, щоб підосвятити ці страви, використовували, наприклад, бесаги. Було популярно серед гуцулів, чого? Того, що вони жили, їхні хати, гражди були розкинуті по горам, щоб дістатися, наприклад, до церкви, брали бесаги, це такі міхи, і їх клали або на плече несли, або на коня, і коли треба було досить далеко їхати до церкви, і там вже розкладали, освячували. Ось бачите, як цікаво, я навіть такого не знала, ото не маю кошика, а то наступний рік, дасть Бог, все в нас буде добре, віруси минуться, візьму бесагу, можливо, буде в мене такий оригінальний мішечок, справді дуже цікаво. Так, але звичайно, кошику воно дуже зручно, причому я ще застав ті часи, коли використовували такі величезні кошики, де клали цілий шовдер. Тобто він великий за розмірами, навіть треба було двох людей, щоб його внести, і там було дуже багато, тобто треба було святити всі страви. Зараз, звичайно, більш символічно готують невеличкі якісь там пасочки. Ну, треба сказати, що набір пасхальний, він складався із основних таких речей. По-перше, це Пасха. Всі продукти, вони мали символічне значення, і ми дуже добре, коли це аналізуємо, бачимо, як переплітаються, як і християнські звичаї, традиції, символи із тими давніми пластами народної культури, яка побудувала серед наших краян. Пасха, круглий хліб, який пікся, він мав культове значення. Ну, треба сказати, що на відміну від інших територій України, то Пасха – це такий солодка із різними там родзинками, така страва, то в Закарпатті в більшій частині
люди рідко їли хліб з пшеничної муки і закарпатські паски, вони клися. Це ну добрий білий хліб, звичайно, прикрашений різними такими там візерунками, але це ну звичайно такий білий пухкий хліб, який можна спокійно вживати і з м'ясними продуктами, а не десерт. Ну, крім цього, обов'язково, звичайно, вже були це писанки. Вони носили не тільки декоративно, як ми звикли, що це от гарні такі там речі, де можна складно, не було. Їх фарбували, зазвичай це не всі так розписували, це зазвичай просто. Їх фарбували в різних барвниках рослинного походження. Ми добре знаємо ці, знаєте, жовті писанки, які в цибулі варяться, з накладеними листочками, гарні такі, такі візерунки. Ви знаєте, на селах досі збереглася ця ж традиція воском, правда, розмальовувати писаночки? Так, але це було, це такий дуже ну, такий трудомісткий процес, їх не так-то багато робили. Чи варили, просто фарбували із різними там листочками, або просто фарбували в різних видах барвників природних, і потім також споживали під час Великодня. Писанки їли. Я бачила нещодавно світлину старого Ужгорода, і там на набережній ось жінки, як ви кажете, з тим великим кошаром, і весь кошар заповнений писанками, крашанками. Думаю, ну я от собі подумала, та скільки ж то треба було тих яєць приготувати, і коли жінки встигали. Це якась така, звичайно, для цього готувалися фактично довгий час, ну, акумулювали всі ці продукти під час посту, тобто складали, якщо в тебе було господарство, всі яйця відкладалися, вони не споживалися. І потім вони використовувалися і для писанок, і для інших страв. Ну, наприклад, ті інші обов'язкові страви – це були страви з сиру. Також під час посту не їли молоко, і перед Великоднем готували із сиру так звані сирні грудки. Це вона мала бути обов'язково. Також це трохи, як ви кажете, була така соціальна нерівність. Тобто був звичайна сирна, або, як і казали, біла грудка із молока готувалася господинею. А от більш заможна, яка мала багато яєць, бо це треба було взяти десь десяток яєць і туди додати, готувалася жовта сирна грудка. Це вона такого гарного, яскравого жовтого кольору. І також вона мала бути обов'язково в пасхальному такому кошику. Крім цього, використовували ці сирні грудки як десерт, їх також запікали і потім можна було фасувати такими солодкими. Ото, я думаю, ласощі для дітей, перш за все, бо вони солодкі полюбляють. Владиславе, на закінчення розмови хочеться запитати про ваш великодній кошик. Що із старих традицій збереглося у вашій родині? І, можливо, що ви носите зазвичай на Пасху? Що у вас таке традиційне дома? Ну, у нас майже нічого не міняється. Це за останні там роки. Тобто кошик, як скільки я себе вже пам'ятаю. Тобто, звичайно, зараз стає модно різні там апгрейди, там, наприклад, покласти писанку з шоколади, чи одна із таких традицій – це стало взяти з собою трохи в пляшиці доброго вина там посвятити, хоча це також колись не дуже було поширене. Ну, зазвичай я стараюся, щоб завжди була така одна із страв, вона йде як доповнення до м'ясних. До м'ясних страв це хрін, тертий хрін, який готували для того, щоб добре смакував і шовпрем з пихницею, іншими м'ясними стравами. Тобто це така от традиційна страва, яку я завжди хочу, щоб вона була в пасхальному столі. Дякую, Владиславе, за таку цікаву розмову про Бесагу. Я вже дізналася, і великі кошари теж. Я вам бажаю гарної... Тепер ви вибираєте, що вам краще підійде великий кошар, щоб ви з кимось несли, чи Бесагою можна... От я вже подивлюся по гардеробу своєму, як то кажуть, таке жіноче. Зараз жартую, звісно. Але я вам бажаю гарної пасочки смачної і бажаю здоров'я. Бережіться в цей час, а наступного року посвяткуємо вже точно. До побачення. До побачення. Вам теж.